Так, доброго раночку. Сьогодні у нас з вами на календарі, будь ласка, нагадуємо, 28 лютого. 28. Так, сьогодні вже в нас середа. Так, швидкими кроками вже ось ще один день, 2 дні, і вже буде в нас весна. Так, погода сьогодні гарненька, так, сонечко світить, небо ясненьке. Ну, давайте рубрику зараз нашу проведемо. Як почуває себе ненька Україна 28 лютого в середу? Будь ласка, стан неба у нас. Небо сьогодні яке? Ясне. Де ж воно, Саша, похмуре? Ти що, таке блакитне, гарненьке, сонечко світить. Так, гарно, ясно, так на Але на вулиці. вулиці холодно. Але на вулиці холодно, тому що температура повітря мінус один, Мінус але один. якщо ви вчора спостерігали, то температура повітря змінилася. Плюс три було. Плюс три. Вчора була навіть до 6 градусів, плюс 6 градусів, зараз мінус один. Але, Плюс. звичайно, температура повітря буде підніматися і збільшуватися, ну, тому що вже йде, як би кажучи, на тепло. Отже, вчора ми з вами розпочали працювати над новим розділом Всесвіт і Сонячна система, і темою уроку вчора у нас була «Як влаштована Сонячна система». Скажіть мені, будь ласка, скільки небесних тіл обертається навколо Сонця? Вісім, вісім, Вісім. вісім. Усі вони що? Що ми можемо сказати? Всі вони менші від Сонця і не випромінюють що? Проміння. Ну, Планета. світло, не випромінюють. Як ці тіла називаються? Планетами, так, планети. Що таке планета, будь ласка? Велике кулеподібне небесне тіло, що обертається навколо Сонця. Це велике кулеподібне тіло, так, що обертається навколо Сонця. Що ми можемо сказати? Що планети – це холодні тіла, і вони світяться відбитим сонячним світлом. Сонце нагріває і освітлює наші планети. Більшість планет обертається навколо Сонця, так, шляхом, що нагадує овал. Як називається цей шлях, що нагадує овал? Орбіта. Це Орбіта. орбіта, шлях, по якому Орбіта. планета рухається навколо Сонця, називається орбітою. Скажіть мені, будь ласка, перша планета, яка знаходиться біля Сонця? Меркурій. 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 Так, друга. Венера. Третя. Венера. Венера. Третя. Земля. Четверта. Марс. П'ята. Юпітер. Четверта. О, чата, шоста, Сатурн. шоста. Уран. Уран. Шоста у нас Сатурн, сьома Уран і восьма Нептун. Скажіть, будь ласка, на які дві групи діляться у нас планети? Карликові та гіганти. Ну, Гіганти, мали, великі. тобто кажемо малі Маленькі. планети, так, і гіганти. Ну, карликові ні, карликові, це є ще карликові у нас. Ну, малі планети, це у нас Венера, Меркурій, Марс, Земля, а планети-гіганти, це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Так, будь ласка, добре, ми з вами знаємо, що ось Сонце разом з усіма планетами, Меркурієм, Венерою, Землею, Марсом, Юпітером, Сатурном, Ураном і Нептуном, вони рухаються навколо, ну, ці планети рухаються навколо Сонця, і вони входять до складу чого? Сонячна система. Сонячної системи. Що таке сонячна система, будь ласка? Сонце разом з небесними тілами, які навколо нього обертаються. Сонце разом з цими небесними тілами, тобто разом з планетами, які навколо нього обертаються, навколо Сонця, називається сонячною системою. Скажіть мені, будь ласка, важливим для нас небесним тілом, яке добре видно із Землі, що це є? А ні, це Луна. місяць. Місяць. Це місяць. Місяць – це що для Землі? Є чим він є? Путник.
Це супутником. Спутник. Разом із Землею місяць обертається навколо Сонця, як і наша Земля. Місяць. Що ми можемо про нього сказати? Розкажіть мені. В ньому немає місяця, немає життя. Давайте, ні, тепер, будь ласка, зупинились. Мені не треба хором. Будь ласка, мені не треба хором. Ренат, почекай. Будь ласка, дякую. Отже, що ми знаємо з вами за місяць? Будь ласка, що таке місяць? Це ми зрозуміли, що місяць – це супутник Землі, який разом із Землею рухається навколо Сонця. Так, будь ласка, але що ще конкретно ми можемо про нього таке цікаве розповісти, що є в нашому підручнику? Будь ласка, дивіться. Місяць робить ніч нам. Ну, те, що місяць робить ніч нам, ми це розуміємо. Але ще, що? Давид Тімченко, що ти можеш розповісти нам про місяць? Що вона відділяється від землі. Від землі. Давид Тімченко, будь ласка, ти читав параграф? Так. Ну, будь ласка, розкажи мені, будь ласка, що в нашому параграфі розповідається про місяць. Про місяць виглядає як вузенький сер. Так, говорять про місяць, так? Ну, що він, ну, чому його так називають? Висить високо на горизонті. Ну, по-перше, що ми можемо конкретно сказати? Що місяць, його називають, як говорять у нас, так? Що місяць народився, і він виглядає як вузенький серп, що висить над горизонтом. Але форма місяця з кожним днем, вона починає збінюватися. Тому що оцей вузенький серп, він кожного вечора, кожної ночі росте і перетворюється на півкруг і нарешті у повний круг. Так, або по-іншому ми називаємо диск. Ще що ми запам'ятали, Давид Тімченко, будь ласка, про місяць. Що зміна вигляду місяця на небі – це його фаза. Ну, Давид, ну я розумію, що ти от знайшов про місяць, а конкретно, ну ці головний факт, ну я ж тобі конкретно кажу, що в місяць – це супутник Землі. Разом із Землею він рухається навколо Сонця. Що ще ми можемо сказати про місяць? Можна я? Давид, по-перше, опусти камеру так, щоб я не бачила тільки твій лоб, а я бачила тебе. Це по-перше. По-друге, будь ласка, ми працюємо з підручником. Я задаю питання по підручнику. Будь ласка, Діма Березуцький. Що луна навколо Землі робить один оберт на 27. Місяць здійснює, правильно ти говориш, один оберт навколо Землі за 27 днів. Добре, ще що ми запам'ятали про місяць? Що він в 4 рази менший. Що він в 4 менший за нашу планету Земля. Так, що ми ще запам'ятали про місяць? Ну є прям 2-3 абзаци, які треба просто прочитати і запам'ятати і переказати. Злата Бабич, що ще? Чого я повинна це витягувати щипцями з вас? На місяці немає повітря, тому не існує життя. Правильно, місяць немає повітря і немає жодних ознак життя. Місяць, що ми можемо? Якщо сонце – це що таке? Розжарена, розпечена куля, то місяць – вона не розжарена куля. І тому місяць не випромінює власного світла, так? Від його поверхні відбиваються сонячні промені, які падають на нього. Ось саме головне, що треба сказати. Конкретика. І далі, що він, його називають, він має форму вузенького серпа, який висить над горизонтом, і з кожною вечором він змінює свою форму. Півовал, повний круг або диск, і він, сказано, що вигляд місяця, ну, зміна вигляду місяця – це його фази. Тобто, розуміючи, що це молодий місяць, так, і коли змінюється його фаза. Так, крім, будь ласка, ось небесних тіл наших планет, так, також обертається велика кількість інших небесних тіл. Які це інші небесні тіла, будь ласка? Комети.
Ще крім комет, Астероїди. астероїди, метеори, метеорити. Що таке астероїди? Метеоритний дощ. Що таке астероїди? Розкажіть мені, будь ласка, знайдіть, будь ласка, мені навіть не розкажіть, а зараз прочитайте. Ось той абзац, в якому розповідається про астероїди. Будь ласка, астероїди. Ну, знайдіть абзаці. Будь ласка, давай, Максим Зарецький. Раніше їх називали малими планетами. Нині відомо вже понад 5 тисяч астероїдів. Деякі з них стикаються, змінюють свої орбіти або розлітаються на безліч уламків. Отже, подивіться, Максим, все, будь ласка, бо я бачу, ти вже далі не розумієш, що ти читаєш. Ну, якби ви прочитали параграф, ви бачили конкретику і бачили, що треба прочитати, що не треба. Отже, це невеликі небесні тіла, так, які є також, будь ласка, крім наших планет. Це перше, це астероїди. Їх ще називають що, як? Маленькими планетами. Планетами. Їх відомо понад 5 тисяч видів, на деякі з них стикаються і змінюють свої орбіти або розлітаються на безліч уламків. Крім астероїдів, навколо Сонця рухаються також комети. Що таке, будь ласка, Денис Сидоренко, комети? Комети холодне небесне тіло, що складається з пилу і холоду, тому комети... Сядь, будь ласка, не сидіть, вигинаться. Сядь нормально. Велике холодне небесне тіло, що складається з пилу і холоду, тому комети ще називають брудним сніжком. Тому їх називають ще брудним сніжком. Отже, це невелике холодне небесне тіло, яке складається з пилу і льоду, і його називають ще брудним сніжком. Яка будова, будь ласка, комети, Кароліна? З чого складається комета? Ядро, кома і хвіст. Це ядро, кома та хміст. Всередині комети міститься ядро, яке складається з льоду, або замерзлого газу, або частинок пилу. Під дією сонячного, будь ласка, проміння, ядро поступово руйнується і утворює велетенський хвіст, який ми бачимо з вами на картинці, правильно? Хвіст – це пил і газ. Якщо комета велика, то її дуже видно на нічному небі. Відомі випадки появи комет, хвіст яких охоплював півнеба. Ну, от розумієте, були такі випадки, так? Все в сонячній системі мільярди комет, більшість з них ніколи не проходять повз Землю, а деякі орбіта може деякі, ну, а в деяких орбіта може виходити за межі навіть сонячної системи. Найвідоміша це є комета Галея, її можна побачити із Землі кожні 76 років. Так, ну і також у нас є ще такі невеличкі небесні тіла, це у нас метеори та метеорити. Що таке метеор, що таке метеорит, як їх розрізняти? Будь ласка, дуже-дуже хоче Софія Якименко мені нам розказати. Може, хоче, да, Софія, може, не хоче. Ну, можна просто навіть включити і сказати, Яна Сергіївна, давайте я там знайду і прочитаю, наприклад. Ну, от чесно, в мене таке враження, що, ну, чесно, говорю інколи сама з собою, дівчата і хлопці. Будь ласка, Злата Свистун, метеори. Ну... Та знайдіть абзаці, прочитайте. Ну, якщо ви не можете переказати, знайдіть і прочитайте. Метеористо впало на поверхню землі. Це все? Я попросила знайти абзац і прочитати.
Якщо лампа. Багато тисячоліть люди спостерігають за зорями, що падають. Це уламки зруйнованих комет та астероїдів, що з великою швидкістю вриваються в повітряну оболонку Землі. Наражаючись на опір повітря, вони нагріваються до надвисоких температур і згорають. Так утворюється метеорит, або по-іншому ми називаємо зорепад. Якщо уламки великі, то вони не встигають згоріти повністю і падають на поверхню нашої землі. Такі тіла називаються метеоритами. Вони бувають кам'яні, залізокам'яні та залізні. Колекції метеорів експонують у багатьох музеях світу. Шановні, ну що це за новості? Як можна готуватися, що навіть не розуміти, де це треба прочитати? Ну, діти, ну що це за новості такі? Що це за підготовка? Так, будь ласка, параграф залишається на опрацювання ще раз, а сьогодні ми з вами починаємо працювати, будь ласка, і ще з однією такою цікава тема, ми продовжуємо працювати над сонячною системою, і ми починаємо сьогодні говорити про сонце. Сонце – це центральне тіло нашої сонячної системи. Сонце – це центральне тіло сонячної системи. Отже, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторіночкою підручника 76-77, тому, будь ласка, пропоную одразу відкрити наш підручничок і подивитися, будь ласка, на наш параграф. І, будь ласка, конкретно, так, у вас включилася презентація? Так. Так, отже, сторіночка 75, будь ласка, ми сьогодні говоримо про сонце. Ми з вами знаємо, що сонце – це джерело світла, так, від якого залежить життя на землі. Наше існування, так, воно дуже тісно пов'язане із сонцем та його енергією. Будь ласка, давайте зараз з вами подивимося на сторіночку 75, у нас є фото. Нам пропонують з вами розказати, як людина використовує сонячну енергію. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Для чого саме людина використовує сонячну енергію? Для загорання. Для енергії. Для щоб робити прибори по сонячній енергії. Вони впитують сонячну енергію, ставлять сонячні батареї і так у них вдома є електричність. Відпочинку. Ну, по-перше, ну, дивлячись уважно на малюнки, я дивлюсь, у мене із 21 учня 3 учні тільки дивиться на екран і працює разом зі мною. Далі всі сидять, займаються своїми справами. Будь ласка, отже, перше, що ми бачимо, це сонячну енергію ми використовуємо, щоб отримувати вітамін D, тобто ми засмагаємо, ми отримуємо сонячні ванни, і це, як би кажучи, надає нам, ну, як би кажучи, енергії та позитиву. Також ми в їжі використовуємо так сонячну енергію, тому що завдяки сонцю достигають наші овочі, фрукти, ягоди, які ми можемо ласувати, тобто всі живі організми живуть завдяки сонячній енергії. Бачимо автомобілі. Як же людина в автомобілі використовує сонячну енергію? Поясніть. Через вікна. Ну, а ще? Ну, енергія, сонячна енергія. Що таке сонячна енергія? Ми з вами говорили, так, що на сьогоднішній день дуже багато людей, які використовують ось ці сонячні що? Батареї. На сьогоднішній день от є от сонячні батареї, які дають нам електроенергію. А от автомобілі на сьогоднішній день є електромобілі, які заряджаються цією сонячною енергетикою. Правильно? Так, добре. Тому що людина ще здавна позбагнула свою залежність від сонця, тобто ми дуже тісно пов'язані із сонцем, сонячною енергією.
Раніше вони не знали природи, вони не розуміли, що життя без сонця, без сонця неможливе. Тому що сонце це по-перше, зірка, це найближча до нас зоря, яка знаходиться в сонячній системі, і вона рахується центром сонячної системи. На небі сонце видається завбільшки з повний місяць, але насправді його діаметр сонця приблизно в 400 разів більший, ніж діаметр нашого місяця. Тобто в 109 разів він більший за діаметр нашої землі. Отже, сьогодні ми будемо про це говорити. Тому що сонце, воно дає тепло, воно дає енергію, воно дає життя всім живим організмам. Якщо не буде сонячного світла, якщо не буде сонячного тепла, то всі живі організми, вони що? Загинуть. Тому сонячні всі живі організми можуть загинути. І потрібно про це, звичайно, знати і про це, звичайно, пам'ятати. Зараз, будь ласка, пропоную вашій увазі 12 цікавих фактів про наше сонце. Що ж ми можемо цікавого дізнатися про наше сонячне, про сонце та про сонячну систему? Будь ласка. Сонце – це середня за розмірами зірка, але вона в 1,3 мільйона більша за Землю. Приблизно 99,86% маси сонячної системи міститься в Сонці. Далі. Час обертання Плутона по орбіті навколо Сонця становить близько 248 років. Американські прапори, які були розміщені на місяці, стали білими в результаті сонячної радіації. Сонце за свою історію зробило 20 обертів навколо орбіти. І тільки 1250 обертів я не встигла прочитати. Так. Встигаєте читати? Захід сонця на червоній планеті Марсі має синій колір, уявіть це. Вік сонця оцінюється в 4,6 мільярди років, тобто воно пройшло половину свого життєвого циклу. Симетрія повного сонячного затемнення відбувається тому, що сонце в 400 разів більше за місяць і знаходиться 400 разів далі від Землі. Те, що ми з вами говорили, так, що на небі сонце видається завбільшки за повний місяць, але насправді діаметр сонця в 400 разів більший за діаметр місяця та в 109 разів більший за діаметр Землі. Це є написано в нашому підручнику. І маса сонця 750 разів перевищує масу всіх узятих планет, які рухаються навколо нього. Земне ядро виявилося таким же гарячим, як і Сонце. Що миті Сонце виробляє енергію, еквівалент якої вибух, рахуємо, тут навіть не мільйони, а мільярди, так, динаміту, тобто уявіть. Така енергія виробляється від сонця. Ну так, звичайно, сонце – це розжарена зірка, так, розпечена куля, тому те, що знаходиться дуже близько до неї, все що? Згорає. Так, будь ласка, ось такі цікаві факти про наше сонечко, так, і що саме конкретно і головне хочеться далі доповнити, що сонце являє собою величезну розжарену газову кулю жовтого кольору. Температура на його поверхні сягає 6000 градусів Цельсія. Це в центрі аж до 15 мільйонів градусів Цельсія, уявіть. Також це, звичайно, це властиво сонцю, тому що це розжарена куля, так,
його проміння поширюється навкруги, і вона має бути такою жаркою, щоб могти, як би кажучи, освітити, і, як би кажучи, його проміння могло не тільки освітити, але й прогріти ну, нашу планету і взагалі надати тепло іншим планетам. На землі на землю діти потрапляє лише незначна кількість цього сонячного проміння. Вона решта того сонячного проміння, уявіть, розсіюється в космосі. Незважаючи на це, значення сонця для природи, і вона дуже і дуже що? 9:00, в мене 8:58. Де 9:00? А, 9:00, в мене годинник відстає. Так, добре, 9:00. Хвилина мовчання. Так, будь ласка, отже, що я говорила, що незважаючи на те, що більшість променів сонця, сонячного проміння розсіюється в космосі, це не заважає, ну, тому що, як би кажучи, сонце є, принесе велике значення для нашої планети і для живих організмів, які знаходяться на планеті Земля. Подивіться, будь ласка, перед нами є таке завдання. Нам потрібно дослідити співвідношення розмірів Сонця та Землі. Це завданнячко ми будемо виконувати в нашому зошитку, але трішечки пізніше. Але що потрібно буде зробити? Нам потрібно буде, ну, те, що ми говорили, що, дивіться, Сонце за діаметр приблизно в 400 разів більше за діаметр місяця і в 109 разів більше за діаметр землі. Нам потрібно з вами намалювати буде в нашому зошиті у вигляді крапки діаметром 1 мм, це наша буде земля. То сонце нам потрібно буде зобразити, якщо в 109 разів воно більше, ну ми округлимо в 110 візьмемо, так? То це буде, якщо 1 помножити на 110, це буде 110 міліметрів. Тобто, сонце намалювати у вигляді діаметра 110 міліметрів, це 1 сантиметр, 10 міліметрів, до цього нам потрібно буде циркуль. І порівняти, тобто, яке сонце, яке земля. От уявіть, у скільки разів наша земля і наше сонце відрізняється один від одного за розміром. Ну, про це ми будемо з вами говорити, коли будемо працювати в зошитку. Подивіться, отже, якщо ми намалюємо землю у вигляді 1 міліметру і сонце, то ми і так уявляємо, так, що для сонця наша планета це як така невеличка крапка, яка у вигляді одного діаметру 1 міліметра. Отже, за малюнками давайте розкажемо про роль сонця у природі. Яку роль відіграє сонце в природі? Будь ласка, подивіться на малюночки і розкажіть. Ця картинка була в самій першій книзі про ЯДС. Будь ласка, так, молодець, Максим, який ти спостережливий. Будь ласка, отже, ну подивіться на малюнки, яку роль сонце відіграє в природі. Ну що ви сидите, боїтесь? Сонце вам змінює клімат. Сонце випаровує. Сонце змінює. Сонце випаровує воду. І потім стає облака, і от дощ. Боже, я в шокі просто, ну дивлячись, тобто, ну що, ну сонце дуже тісно пов'язане з нашою природою, тому що сонце, правильно ви говорите, що без сонячного світла і тепла не може, по-перше, існувати, не можуть існувати живі організми, це по-перше. По-друге, за допомогою сонячного тепла після дощику відбувається випаровування води, так, відбувається кровообіг води в природі, правильно? Ну, що ще ми можемо сказати? Ну, що ще? Іде сильний вітер.
Ну, а як сонце з цим пов'язане? Тому що сонце, от дивіться, також впливає на зміну погоди, на зміну температури. Ну, от дивіться, це ж все відбувається. Ну, якщо, дивіться, зараз сонце світе, але яка його температура? Також сонячні промені сонце впливає на температуру повітря, на погодні умови, на випаровування води. Ну, шановні, ну таке враження, як ото перший раз дивимося і нічого не можемо. Будь ласка, з цим зробити. Так, отже, також, що ми можемо сказати? А що найголовніше потрібно знати, що без сонячного світла і тепла ми б не могли існувати і не могли б не тільки ми, і живі організми. Сонце знаходиться від Землі на дуже великій відстані, приблизно 150 мільйонів кілометрів. Але світло Сонця досягає Землі приблизно, уявіть, яка це відстань, але сонячні промені досягають нашої планети Земля приблизно за 8 хвилин. І що ж допомагає в цьому? Подивіться, будь ласка. Отже, перед нами є у вашому підручнику, у мене немає цієї картинки. Ось, подивіться, будова нашого сонця. З чого складається, будь ласка, наше сонце? Отже, наше сонце складається з кількох шарів. У нього немає твердої оболонки. Під час затемнення сонця добре видно його зовнішню частину, це сонячну корону. Що таке сонячна корона? Ось, подивіться. Ось сонячна корона, це ось ця темна оболонка, це зовнішня оболонка сонця, так? І далі йдуть сонячні плями на світлій поверхні сонця можна побачити темні ділянки, це сонячні плями. Це темні утворення на сонці, температура яких знижена в повітрі з навколишніми ділянками. Їхня кількість час від часу може змінюватися. Вона може або збільшуватися, або зменшуватися. Ну і, звичайно, ще однією будовою сонця це, звичайно, є ядро. Що ближче до ядра, то температура все жарче і жарче. Я говорила, десь 15 мільйонів градусів Цельсія. Так, зміни відбуваються приблизно кожні 11 років. Сонце, як і Земля, обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Учені ретельно вивчають його, ці знання дають змогу зрозуміти природу далеких зірок. Також це допомагає більше дізнатися про вплив сонця на нашу планету та, звичайно, живих організмів. Будь ласка, отже, сонце, досить одного сонця на небі. Як ви розумієте цей вислів? Що якщо буде два сонця, то все згорить, а одне сонце. Тому що, не те, що два сонця, тому що достатнього сонця, щоб прогрівати нашу планету і взагалі землю, так? Будь ласка, далі. Землю красить сонце, а людину праця. Що сонце красить. Сонце своїм теплом, сонячним промінням красе землю. Землю, а людину. А людина працю. А праця людину. Так, тому що красить сонце, тому що приємно дивитися, спостерігати за природою, коли вона осяє на сонячним промінням, так, не тоді, коли постійно похмура погода, тому що сонце дає енергію живим організмам, дає якусь радість, дає якесь світло, дає якийсь промінець якогось, такого тепла. Так, правильно, гарно і при місяці, коли сонця немає. Що? Не тільки в день дуже гарно, а коли темно, теж може бути дуже гарно. Так, при місяці, але ми знаємо, що місяць не гріє, так? Але все одно при місяці теж дуже гарно на вулиці знаходитися. Це тут також дуже гарно, коли сонечка немає. Тобто місяць, сонце ввечері змінюється на місяць. Отже, подивіться, будь ласка, відкриваємо наші робочі зошитки, сторіночка 40. Вам потрібно, будь ласка, вдома. Перше, друге завдання, що це ваше самостійне, опрацювати. Та перше завданнячко, подивіться, вам потрібно намалювати.
намалювати, домалювати схему значення Сонця для планети Земля. Ну, що, чим, ну, якби корисне для нас Сонце, ми тільки що говорили. Це для рослин, для живих організмів, для тварин, для погодних умов, для кровообігу води в природі. Друге завдання, подивіться, це те, що я говорила, дослідити. Ми беремо циркуль і нам потрібно зобразити нашу планету Земля у вигляді крапки, точки, яка діаметром 1 міліметр. Тобто ми малюємо точку, підписуємо Земля. І малюємо, будь ласка, у 110 разів більшу міліметрів, у 110, тому що ми масштаб беремо за 1 міліметр, правильно? А Сонце у 110 разів більше за нашу Землю. Значить, діаметр, будь ласка, Сонця буде 1 сантиметр, 1 міліметр. І малюємо, будь ласка, Сонце. Це зрозуміло? Ну і, звичайно, порівнюємо малюнки і робимо висновок, що Сонце все-таки, ну, це хоч і зірка, але вона більша, ніж наша планета Земля. Будь ласка, це завданнячко ви виконуєте, і на наступний урок завтра ви мені показуєте ваші зроблені результати. Так, а ми крокуємо далі. Друге завданнячко, подивіться, ой, третє завданнячко, подивіться на сторінці 41. Запиши назву одного з видів енергії, яку Земля отримає від Сонця. Який вид енергії вона отримує від Сонця? Сонячні панелі. Ну що це? Який вид енергії? Тепловий, тепло. Нам Сонце віддає тепло. Тепловий вид енергії Земля отримує від Сонця. Так, далі. Зобрази будову Сонця на схемі, зазнач, де найвища температура. Ну, по-перше, коли ви намалюєте Сонце, подивіться, будь ласка. Ви можете зараз швиденько намалювати. Ось це в нас є що? Корона, так? Це що у нас? Сонячна корона, це зовнішня оболонка. Серединка, це що у нас? Сонячні плями, ось оце. А ще серединка, це у нас що? Ядро. Отже, швиденько зобразили і підписали, що ось оце зовнішня оболонка, це є короною. Серединка – це є ядро, і внутрішня, так, температура знижена в повітрі з навколишніми ділянками. Темні утворення на самому Сонці, ось оці утворення, це є сонячні плями. Давайте ви підпишете спочатку, але будете розуміти, де там ядро, що треба підписати ядро. Тобто у вас на сторіночці 77, будь ласка, ви зобразите це самостійно, тому що часу у нас немає. Будь ласка, потім підпишете за зразком. Далі, п'яте завданнячко, подивіться, розгляньте малюнок. Перед нами є малюнок. Запиши назви лінії небесних тіл, які на ньому зображені. Ну, перше, це що у нас? Сонце. Це зірка, Сонце, правильно. Друге. Земля. Земля. Третє. Ой, місяць. Правильно, молодець, Діма, це місяць, тому що місяць, бачимо, він, це супутник нашої планети Земля. Далі, четверте, це що? Орбіта Землі. Орбіта Сонця, ні. Це орбіта Сонця, а п'яте, це орбіта чого? Місяці. Кого місяця? Землі. Тому що Сонце також робить повний оберт навколо своєї осі по орбіті. Так? Ось це його орбіта. А далі розташовані, будь ласка, наші планети. І в кожної планети є своя орбіта. На нашій планеті є місяць-супутник, який рухається по цій орбіті разом із нашою планетою Земля навколо Сонця. Ось по цій орбіті, подивіться, рухаються наші планети, роблять повний оберт. Коли вони роблять повний оберт навколо Сонця, то проходить що? Один день. Рік. Та який день, який тиждень? Що ви мелите? Боже, ви що?
один рік проходить, а коли сонце робить повний навколо своєї осі, то це проходить що? Відбувається що? Зміна? Пори року. Дня і ночі відбувається, так. Коли пори року, то це рухається наша планета по сонячній орбіті. Отут ідуть зміни. А коли навколо своєї осі Земля обертається, то це зміна дня і ночі. Добре, дивимося, шосте завданнячко, проведи дослідження, увімкни в кімнаті світло і стань під лампочкою так, щоб з'явилася тінь. Тепер порухайся, при цьому зверни увагу, як змінюється довжина тіні, зроби висновок, від чого залежить довжина тіні. Будь ласка, ну це завданнячко треба досліджувати, тому обводимо його в кружечок, кожен виконує це завданнячко самостійно вдома. І сьоме завданнячко. Вкажи два об'єкти, які випромінюють власне світло, обведи букву біля правильної відповіді. Скажіть, будь ласка. Дивіться, у нас є два об'єкти, які випромінюють власне світло. Обведи букву біля правильної відповіді. У нас є свічка місяць, сонце, свічка місяць, дзеркало, дзеркало, сонце. Які два об'єкти? Це сонце і свічка, правильно, тому що вони випромінюють власне світло. Сонце у вигляді променів, свічка у вигляді, ну, вони випромінюють світло у вигляді того вогника, який палає. Так, будь ласка, отже, шосте завданнячко ви виконаєте і напишете, будь ласка, кожен свою відповідь, так, розробити висновок, від чого залежить довжина нашої тіні. А ми сьогодні робимо такий висновок, що ми сьогодні говорили з вами про сонце. Ми з вами зрозуміли і запам'ятали, що сонце – це найближча до нас зоря. Вона перебуває на дуже великій відстані від Землі і в 109 разів сонце більше за нашу планету. Сонце – це розпечене тіло, що яскраво світить і випромінює тепло. Воно складається із кількох шарів. Так, найжаркіший і найрозпеченіше, як би кажучи, шар у сонці – це є ядро, тому що там температура коливається до 15 мільйонів градусів. Будова сонця – це сонячна корона, так, це зовнішня оболонка, це сонячні плями, які утворені на всередині нашого сонця. Ну і це, звичайно, ядро. Без сонця не було б життя на планеті Земля. Подивіться, будь ласка, конкретика і цікаві факти про сонячні плями, які знаходяться на нашому сонечку. Так, сонячні плями, вони час від часу змінюються, вони то світлішають, то темнішають. Сонячні плями зазвичай виникають групами і існують кілька місяців. На сонячному диску може з'явитися багато сонячних плям, або може їх взагалі і не бути. Отже, відкриваємо наш підручничок, записуємо. Параграф на сторінці 75-78 ми ще раз прочитуємо і повторюємо, будь ласка, сторінку 69, будь ласка, 72. Обов'язково сторінка 69-72. Робочий зошит, будь ласка, робочий зошит. Це сторінка 40-41, вправо 1, 2 і 6. Ви виконуєте самостійно. Я вже не буду виправляти, ви зрозуміли, що це у нас сторінка. Так, будь ласка, бо в мене англійська ця. Так, отже, на годинничку у нас 9:16, так? Так, ну майже 9:18, 9:35, підключаємося, будь ласка, до наступного уроку, це математика. Всі мене почули? 9:35.